Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Храбенчук. Хто має обов'язково знати українську мову та користуватися нею в роботі? Про це сьогодні говоримо з фахівчиною системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасією Хименко. Сьогодні в наших гостях. Вітаю вас. Вітаю. Ну що ж, Анастасія, давайте почнемо, мабуть, з нового законодавства. Вам слово. Нещодавно цю звістку, в принципі, всі простори інтернету облетіли новина про те, що є у нас новоприйнятий закон про внесення змін до законодавства України у сфері громадянства та у сфері мовного закону. Метою якого, в принципі, є внесення нових коректив і нових умов до прийняття громадянства, саме складання іспиту з основ Конституції України, історії України та відповідного іспиту на володіння державною мовою. Тобто це, що регулює це нове законодавство і взагалі про що воно. Взагалі такі зміни, вони зумовлені тим, що з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації держава, в принципі, і ми, як громадяни України, мали передивитися підходи до прийняття до громадянства України, до володіння державною мовою і, в принципі, до тих осіб, які в обіході використовують українську мову. І створення певних якихось додаткових умов до того вже існуючого законодавства, це, нагадаю, закон про мову, який був прийнятий в 2019 році, і усистематизація, тому що зараз багато і внутрішнього у нас переселення зумовленого воєнними діями, і все це має виноситись на певний якийсь законодавчий рівень. І от щодо нового законодавства, яке змінює умови прийняття до громадянства України і передбачає собою знання володіння державною мовою, хочу зазначити, що новим законом регламентовано, що запроваджується нова умова, як я вже говорила, прийняття до громадянства. Раніше такого не було. Зараз основною умовою до прийняття до громадянства є володіння державною мовою і складення іспиту з основ Конституції України та історії України. Унормовується те, що, тобто, унормовуються строки опанування державною мовою іноземцями або особами без громадянства, які бажають отримати наше громадянство. Тобто протягом 2 років з моменту набуття громадянства України відповідні особи мають скласти такий іспит і надати відповідні документи для підтвердження того, що вони дійсно володіють державною мовою. Запроваджується зобов'язання, тобто береться особа, яка бажає прийняти громадянство України, вона бере безпосередній на себе обов'язок щодо складення цих іспитів мова, Конституція та історія України. І, відповідно, вводиться така додаткова умова позбавлення громадянства України, якщо іноземець або особа без громадянства не склали відповідний іспит протягом 2 років і не подали документи уповноваженим на перевірку цих особ. Тобто, от такі у нас вводяться додаткові нормативні регулювання у сфері володіння державною мовою. Що стосується самого закону щодо змісту і які саме зміни відбулись в законі України про громадянство, ну і відповідно в мовному законі. Якщо, наприклад, раніше в законі України про громадянство однією з умов прийняття до громадянства було прийняття Конституції України, тобто прийняття її положень, слідування Конституції України та відповідним нормативно-правовим актам, які були прийняті на виконання Конституції, то зараз обов'язкова умова – це володіння державною мовою і складення відповідних іспитів з історії України і з основ Конституції України, ну і відповідно щодо володіння українською мовою. Далі, є такий момент в новому, цьому новоствореному законі щодо прийняття громадянства України. Якщо раніше в законі України про громадянство не було унормовано, на якому рівні іноземець або особа без громадянства має володіти державною мовою, там просто було прописано, що рівень володіння державною мовою або розуміння має бути достатнім для спілкування, то зараз законодавство у нас звучить трішечки інакше.
іноземець або особа без громадянства, який бажає прийняти громадянство України, мають володіти державною мовою на рівні, який буде встановлюватися Національною комісією з питань державної мови. Тобто ми вже можемо стверджувати, що це більш високий рівень, який необхідний для того, щоб набути громадянство України. Ну і, в принципі, хочу нагадати, що у нас мовним законом, в принципі, в липні 2021 року було запроваджено, що у нас кандидати на громадянство мають складати іспити на володіння державною мовою. Але це було... Це була інформація щодо саме тих осіб, які бажають прийняти громадянство України. Щодо тих, хто вже є громадянами України, хто перебуває під юрисдикцією України, хто, ну, в принципі, всіх наших громадян та членів нашого суспільства, нашої держави, то хочу наголосити на тому, що... Рівень володіння, використання мови в публічному просторі у нас регулюється законом про мову, який був прийнятий 3 роки по тому. Тобто у нас в липні цього року ми святкували 3-ю річницю нашого мовного закону. Імплементувався цей закон в нашу публічну сферу життя в 7 етапів. На сьогоднішній момент є 7 етапів, які ми вже пройшли як суспільство для прийняття цього закону. Перший вводився безпосередньо в липні 2019 року з введенням в дію цього закону і передбачав, що обов'язковою для вживання українська мова є для комунальних, державних підприємств, до сфери освіти і публічного простору та публічних комунікацій. Тобто з 2019 року всі установи та підприємства комунальної власності та державної власності при комунікації в публічному просторі зобов'язані були спілкуватися лише виключно українською мовою. Далі. Наступний етап відбувся в січні 2020 року, і з цього моменту набрали чинності зміни в законодавстві, які стосувались реклами. Тобто з січня 2020 року вся реклама у нас мала випускатись виключно українською мовою. Далі, в липні вже 2020 року зобов'язання щодо використання української мови стосувалися сфери охорони здоров'я, науки, застосування української мови в технічній документації, в звітній документації юридичних осіб, ну і в принципі будь-яких суб'єктів господарювання, а також підприємств транспортної інфраструктури, які адаптовували зупинки, вокзали, там станції під українську мову. Тобто всі найменування мали бути публікуватись лише українською. Далі, вже в січні 2021 року українська мова стала обов'язковою в сфері обслуговування громадян. І інформація про товари або послуги мала також надаватись в обов'язковому порядку лише українською мовою. Далі, було ще 3 етапи. 16 липня 2021 року закон поширився на сферу культури, туризму, книговидання і книгорозповсюдження. І також вводився вже повторний додатковий іспит для державних службовців, ну, тобто для кандидатів на державну службу та осіб, які мають займати посади в органах місцевого самоврядування. І також влітку 2021 року вже ввівся екзамен, про який ми говорили, для кандидатів на вступ до громадянства України. В січні 2022 року українська мова стала обов'язковою для газет і журналів. З цього моменту вони в обов'язковому порядку мали випускатись лише українською мовою. І вже заключний етап відбувся 16 липня 2022 року в поточному році, коли простори інтернету, тобто всі соціальні мережі, веб-сторінки, телеграм-канали, ютуб-канали, суб'єктів господарювання, які здійснюють там підприємницьку або іншу діяльність на території України, стали обов'язковими для використання лише на українською мовою. З цього моменту також
останній етап, про який я говорю, стало обов'язковим програмне забезпечення, видання програмного забезпечення на українській мові додатків, тобто всі додатки, які використовуються в Україні, вони мають бути адаптовані під україномовного споживача. Ну і найголовніше – це штраф. Нарешті запрацював у нас, умовно кажучи, мовний патруль, як ми його розуміємо, і ввелись штрафи, ввелась адміністративна відповідальність за порушень норм, про які я щойно говорила. Для всіх суб'єктів, яких стосується сфера дії цього закону. Тобто від державних та комунальних підприємств до інших установ та організацій, які, наприклад, використовують рекламу в своєму обіході, які надають будь-які товари, послуги. Тобто для всієї України стала мова наша, можна сказати, так обов'язковою при виконанні своїх функцій трудових або посадових обов'язків. А які штрафи? Адміністративна відповідальність за невиконання мовного закону настає у вигляді попередження. Це якщо правопорушення, адмінправопорушення вчинено вперше. Якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, яка настає у вигляді штрафу, а штраф у нас може застосовуватись до посадових осіб або до адміністративних правопорушень щодо порушення мовного закону в особливо якихось зухвалих випадках, і настає воно, відповідно, штраф виплачується в грошовій формі. Сума штрафу, якщо вперше настає адміністративна відповідальність, 3400-8500, здається, точно я вам не можу зараз приблизно зараз. Так. А повторюваність порушень мовного закону, тобто друге правопорушення вчинене за рік, від 8500 до 12, ну також 12 з копійками. Точно зараз, не можу сказати. Тобто, якщо говорити на прикладі, наприклад, рекламне агентство, яке розповсюджує рекламу вже в жовтні 2022 року на іншій мові, аніж українській, підлягає покарання у вигляді адміністративного штрафу від 3400 до 8500, якщо це правопорушення вперше. Якщо, наприклад, в листопаді не було усунуто порушень цим же самим рекламним агентством, воно підлягає адміністративній відповідальності вдруге. І вдруге вже штрафи помножаються на два. Навіть складно уявити, який же величезний потрібен нам мовний патруль, аби це все регулювати. Скажіть, будь ласка, от взагалі, повертаючись до саме екзаменів для отримання громадянства України, такі вимоги – це для правової європейської держави, це нормально? На мою думку, звісно, ми можемо спостерігати на прикладі евакуйованих українців на території іноземних держав, там, де в Німеччині, в Польщі, там, в Литві, Естонії, у нас масово наші українці, які залишились, прийняли рішення залишитися і бути евакуйованими на території іноземної держави. Вони зараз масово вивчають мову тієї держави для відповідних якихось, умовно кажучи, плюшек, можливо, це неправильно сказано, в тій державі. Тобто, якщо хочеш працювати на території Німеччини, будь ласка, вивчи німецьку мову. Навіть не обов'язково для отримання громадянства. Так, а просто хоча тимчасово, для тимчасового якогось статусу також потрібно. Я вважаю, що це абсолютно правильне рішення, тому що ми вже самоідентифіковуємося протягом багатьох-багатьох століть, і зараз у нас такий етап чергового зламу і встановлення нас як європейської правової держави. Держави, яка себе ідентифікує, а ідентифікувати ми можемо себе лише через мову. І знання української мови, і відповідно прийняття до себе іноземців, які бажають набути громадянство України, я вважаю, що це абсолютно логічне рішення. І виносить наше суспільство ставить наше суспільство на більш високий рівень. Тобто після закінчення
війни, після нашої перемоги, я думаю, багато хто з воїнів, які приєдналися до нашої спільної боротьби, українське громадянство буде просто, ну, це буде клас отримати українське громадянство. Відповідно, з певними знаннями, зі знанням Конституції, зі знанням історії, щоб знати, які, я говорю, мене ж мурахи по шкірі, і з, відповідно, зі знанням української мови. Тому що мова – це наш ідентифікатор. Дякую вам. Я хочу додати, нещодавно в нас був іноземець, здається, він з Америки. Так, і так. Він вже нормально володіє українською, ну так, на розмовному рівні володіє українською мовою. Він волонтерить наразі в Україні. І він вважає за потрібним, перебуваючи в Україні, знати хоча б ази української мови. Це, я вважаю, приклад. Дякую вам, що до нас сьогодні завітали. Я нагадую, що ми спілкувалися сьогодні з Анастасією Юхименко, фахівчиною системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру. Говорили про те, хто має обов'язково знати українську мову та користуватися нею на роботі. Також хочу нагадати, що ми до вас відкриті. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, наші соціальні мережі. Будь ласка, знаходьте нас, дивіться наші проєкти, задавайте ваші питання, пропозиції. Ми, власне, на це чекаємо. З вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».